А скільки коштує до Дерибасівської доїхати? 200 гривень. А якщо я з Зізею поїду? Та яка різниця з Зізею, без Зізі, 200 гривень. Виходь, Ізя, я ж тобі казав, що ти нічого не вартий. Сидить програміст за комп'ютером, раптом стукить у двері. Відкриває, а там стоїть стара в чорному із пласкогубцями. Ти хто? Питає. Я смерть. А чому не з косою, а з пласкогубцями? Так я за компом прийшла. Кума, а мій чоловік сказав мені, що буде носити на город мене на руках 2 рази в день. Ой, як це романтично. Ну так, зранку на город на руках, ввечері з городу на руках.